У Полтаві попрощалися із військовим Іваном Банком. Знаю Ваню тільки з хорошої сторони. Приблизно 1,5 тонни одягу для переселенців роздали в обласному центрі під час акції «Соціальний гардероб». Скільки людей отримали? Вибрала собі тепленький світерок. У Полтаві влаштували благодійний велопробіг на підтримку військових. Скільки грошей зібрали? Без велосипеда я не можу жити. На водоймах обласного центру завершили купальний сезон. Як працюватимуть рятувальники? Патрулювали. Бувало так, що і спасали. У Свято-Успенському соборі прощаються з 36-річним Іваном Банком, який загинув під час війни з Росією. Знаю Ваню тільки з хорошої сторони, що він щирий, добрий, позитивний. Він дуже був хорошою людиною. Він приїжджав десь приблизно 2,5 тижні тому у завданні. Як завжди, я його обняла і сказала, що Ваня, ждемо тебе живим і здоровим. Воювати пішов чоловік добровольцем 2014 року. Був головним сержантом розвідувального зводу. Під час російського мінометного обстрілу на Херсонщині 11 вересня отримав поранення, а наступного дня помер у лікарні. Це завжди була життєрадісна людина, людина, яка ніколи не знала навіть слів, я не можу, я не знаю, я не буду, я не вмію. Це просто була безвідмовна людина. Ми з моїм чоловіком були дуже близькі. Для нашої сім'ї, для наших батьків він був як сином завжди. Для чоловіка він був як братом, мабуть, навіть більше. Я почала зв'язуватися з чоловіком, так як вони перебували разом. Потім він написав, що його просто вже немає. Він завжди прийде на допомогу. Завжди, в будь-який час, в день, ніч, тільки йому набрати. Він зривався і завжди їхав на допомогу. Пішов за Україну, за родину, тому що він вважав, що Україна повинна бути вільна країна. Поховали бійця у селі Вільний Степ Драбинівської громади, звідки він родом. Тетяна Івах, Микола Єрьоменко, новини на Суспільному, Полтава. На війні з Росією загинув 44-річний військовий Руслан Осіновський. Він був родом із села Григорівка Гребінківської громади. Головний сержант поліг 12 вересня під час мінометного та артилерійського обстрілу поблизу села Безіменне Миколаївської області. Із 2017 року служив за контрактом. У загиблого лишилися мати та сестра, розповів начальник відділення 5-го відділу Лубенського центру комплектування та соцпідтримки Ігор Білоцерківець. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 53 850 російських військових. Знищено, зокрема, 4682 бойові броньовані машини та 2193 танки, 1295 артсистем та 167 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 908 безпілотників, понад 450 літаків та гелікоптерів, а ще 3522 одиниці автомобільної техніки. Збито 233 крилатих ракети, а в морі знищено 15 катерів та кораблів. Олена Белуха мешкає на 4-му поверсі одного з полтавських будинків. Щодня, каже, користується ліфтом. Я переселенка з міста Лисичанська Луганської області. За час проживання в цьому домі, в цьому під'їзді нормально працює ліфт. Ну, може бути, один разочок як-то щось була проблема і все. А так, спасибо, все добре. Це ліфт у списку тих, які мають відремонтувати. Загалом у будинках полтавської громади майже 1000 ліфтів, які обслуговує комунальне підприємство ЖЕО-2. Їх усі планують лагодити поступово. Черговість визначають за дефектним листом, який складають комунальники. Роботи розпочали у серпні цього року. Відтоді відремонтували 15 ліфтів, а тепер дали гроші з бюджету громади ще на 10. Розповів перший заступник полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Програмою розвитку підтримки ЖКХ передбачено ремонт ліфтів.
ліфтів і також цього ліфтового господарства. Але в зв'язку з тим, що розпочалася війна, 590 постанови заборонено капітальні видатки, тому ми намагаємося за рахунок поточних видатків проводити поточний ремонт ліфтів. На сьогоднішній день ми оголосили тендер на 2 мільйони 763 тисячі, і це там 8 позицій. За ці гроші мають поремонтувати 10 ліфтів у будинках, зокрема на вулиці Залізній, Євгена Коновальця, Михайла Грушевського, Гетьмана Сагайдачного та інших. В одній із цих багатоповерхівок проживає 65-річна Лідія Іщенко. Потребує, частенько зупиняється, застряють люди. От і недавно ж було такий случай, мої діти їхали і застряли. То ми визивали ще службу, то через 40 минут приїхала. Дівчинка, дочка, так вона ж там в уморок падала, тому що вона боїться. Його поміняли, ну, мабуть, не до кінця, тому що він періодично, але ламається. Саме страшне те, що є пожилі люди, які живуть вище там 5 етажей, і їм приходиться ножками топати по лісниці, а це мені молодой, тяжело на 6-й етаж дойти. Я представляю, як дідусі, які їли і так, ходить з паличкою йти на 8-й етаж. За словами заступника голови громади Валерія Пархоменка, коли завершить ремонти ліфтів, поки невідомо. Тетяна Івах, Павло Лопатюк, новини на Суспільному, Полтава. Вибрала собі тепленький світерок. Хотіла ще курточку, але не було. Олена Копилова прийшла до сонячного парку Полтави, аби вибрати теплі речі. Я з Лисичанська. Я з'їхала лише з маленькою сумочкою. Все. Більш нічого. То, що на мені було, то і все. Прийшлось тут все брати. Приїхали з Харківської області вже 5-й місяць тут. У мене мама 70 років, плохо ходяча, тому взяла їй юбку, взяла ковтинку, тому що приїхали без нічого зовсім. Одяг переселенцям роздають у рамках акції «Соціальний гардероб». Влаштували її 15 вересня представники благодійного фонду. Сьогодні «Карітас Полтава» проводив другу таку теплу акцію, яка має на меті забезпечити наших внутрішньопереміщених осіб теплим одягом. Цей одяг – це гуманітарна допомога за кордону. Люди приходять з довідками внутрішньопереміщених осіб, вони самостійно створюють чергу, один одного перевіряють, тому це у нас немає обмеження. Оце взяла собі светр, мені сподобався м'який, стан гарний. Мабуть, підійде. Я хотіла взяти що-небудь на зиму. Приїхала я ще 6 березня сюди. Я взяла тільки засоби гігієни, кота з їжею. За день у Полтаві одяг від благодійників отримали приблизно 300 людей. Загалом це 1,5 тонни речей. Найчастіше люди запитують теплі кофти, штани, носки, шапки, рукавички, всі теплі речі, тому що незабаром зима. Ми плануємо проводити цю акцію кожного тижня, щоб максимальна кількість людей мали можливість отримати цю допомогу і підготуватися до холодів. За словами Алли Раковецької, під час першої такої акції в обласному центрі приблизно 4,5 тонни одягу отримало 8 сотень людей. Роздають речі і в інших громадах регіону. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава. У Зіньківській громаді із 16 вересня запрацюють усі 19 садочків. У них зможуть приймати дітей, розповіла Суспільному начальниця відділу освіти міської ради Світлана Чикало. За її словами, 17 закладів мають власні укриття, а ще 2 садочки розміщені неподалік сховищ. Графіки роботи визначатимуть у закладах самостійно. Відповідно до постанови президента, педагогічні працівники мають право відбути свої відпустки. Ми відпустили працівників дошкільних закладів у відпустку. Їхня відпустка закінчується сьогодні. Ми 16 числа прийняли рішення про відновлення роботи дитячих садочків. До цього часу приводились у відповідність підвальні приміщення і прості укриття. І в відповідності до інструкцій відкриваємо дитячі садочки із розрахунку на кожного працівника 2 дитини, щоб вони могли взяти їх за ручки і спуститися в підвальне приміщення. Без велосипеда я не можу жити. Я на ньому день би ніч каталася. І він мені дає позитивні емоції. 72-річна Катерина Колєснікова – одна з майже 1,5 тисячі учасників благодійного велопробігу у Полтаві.
Його влаштували до Дня рятівника, який відзначають 17 вересня. Я зареєструвалася в електронній формі посилки. І, власне, сьогодні приїхала, отримала номер, який мені до вподоби. Це 13-й, для мене це щасливий номер. Я досить часто користуюсь велосипедом. Це для мене таке, знаєте, маленьке, невеличке моє хобі. Я сьогодні прийшла з родиною, з чоловіком і з моїм сином, які будуть мене підтримувати в цьому забігі. Близько опівдня учасники шикуються до старту. Це велопробіг на підтримку Збройних сил України, каже співорганізаторка Юлія Городчаніна. Збираємо кошти на обігрівачі і на буржуйки, готуємося до зими для того, щоб допомогти нашим хлопцям і, звісно, зробити, наскільки це можливо, комфортні умови. Ми ставили від 200 гривень участь у благодійному велопробігові, а далі за бажанням, хто скільки міг, хто скільки хотів, міг покласти у скриньку коштів. І, звісно, ще можна було придбати сувенірну продукцію, марки з патроном, шкарпет. Листівки. Я хочу зробити внесок, щоб вони були в теплі, накормлені. Ну, хочеться щось їм зробити з своєї сторони. Маршрут велосипедистів пролягав у середмісті. Це приблизно 8 кілометрів вулицями Соборності, 7-та та Європейська. Фінішували майже за годину. Останнього разу до цього дня я їздив на велосипеді рік тому. Мені сказав друг, який бере участь у таких велопробігах, і ми його чекали. Був назначений один велопробіг, його переносили, і потім назначили цей на день МЧС. Як розповіла співорганізаторка Юлія Городчаніна, на момент фінішу від учасників зібрали приблизно 73 тисячі гривень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава. Ми прямуємо на міський пляж. 15 вересня працівники рятувально-водолазної служби востаннє цього року чергують на водоймах та пляжах Полтави з 8 до 21 години. Надалі робитимуть це на годину менше, бо у місті завершують купальний сезон. Когда открылся купательный сезон, мы смотрели за нашими отдыхающими, чтобы они соблюдали правила безопасности на воде. Вот. Патрулировали, бывало так, что и спасали. Это в первую очередь в нетрезвом состоянии купались. Второе – это родители не следили за своими детьми. В останній день купального сезону на одному з чотирьох міських пляжів люди продовжують занурюватися у воду. Нормальна водичка 16,5 градусів, але по сравнению з 7 годом, звісно, холодніє немножко вода. Ну, а так, в принципі, хто купався, тот купається. Розпочалася війна. Скупченість людей була десь по сравнению з минулими роками, десь більше, ніж в 3 рази. З початку року і протягом цього купального сезону ми маємо, на превеликий жаль, 6 потопельників. Врятованих у нас 18 осіб і надана перша медична допомога більше 90 осіб. Сонячний удар – це люди, які зверталися безпосередньо до наших фахівців. Потопельників за минулий рік було 5 осіб. Тому врятованих було 12. Після завершення купального сезону рятувально-водолазна служба почне підготовку до зими. Достаємо плот, достаємо зимнє снаряження, перевіряємо, тобто, щоб було все. Тобто ми повинні були готові до зимнього сезону. Що стосується безпосередньо пляжів і місць масового відпочинку, то з завтрашнього дня розпочинаємо роботу по прибиранню. Будемо консервувати там, де є питні майданчики, місця відходження, то ми їх будемо консервувати на зимовий період. Потім десь через неділю водолази комунальної організації обстежать ще раз на акваторії. Це ми робимо також кожного року по закінченню купального сезону і перед початком купального сезону дно акваторії очищаємо від збруду. За словами Євгена Савчука, тривав купальний сезон із 4 червня до 15 вересня. Це так само, як і торік. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі місцями невеликий дощ, удень дощ, вночі та вранці туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 10, плюс 15 градусів, удень від 15 до 20 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 13 до 15 градусів із позначкою «плюс», а протягом дня від 18 до 20 градусів тепла.